такому віці, як я, вже на печі треба сидіти. Але завжди 20. Я не можу по-іншому. Служив, займався спортом. 60 років граю у футбол. Хто виграє, тушонку дає. Раз-раз уже дорослі прибіли, і така заруба пішла. Коли зрозумів, що футболістом не стану, вирішив, та я буду тоді журналістом. Кожен чоловік нормальний повинен бути захисником. Було б мені 70, я все одно пішов би. Померти на війні дуже легко, а от вижити. Виходили з оточення 5 діб, сьогодні виходимо. І нас залишали донька. Вона писала мені молитви. Я носив це біля серця. Вели 9 годин бій з кадирівцями. Уже видно очі їх, вони в чорному сі. Я не міг не повернутися. Ти тепер маєш жити за них, за всіх. Жити, любити, грати в футбол теж за них.